Христос воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 64-й тиждень великого повномасштабного вторгнення російського агресора на мирну українську землю. Знову цей тиждень українська земля здригається майже кожного дня під ударами різного типу російської зброї. Наші мужні захисники Бахмута, Авдіївки, Мар'янки, півдні нашої України кожного дня платять своєю кров'ю і своїм життям за кожен мирний день нашої столиці чи інших регіонів України, які працюють і живуть для перемоги України. І в цей час, в цей момент болю і страждання, великої боротьби за свободу свого народу, ми хочемо на весь світ сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Департамент військового капеланства вперше провів реабілітаційну зустріч для родин полонених. Подія тривала з 19 по 23 квітня в Івано-Франківську в монастирі Святого Йосифа Згромадження Редемптористів Української греко-католицької церкви. Росіяни масово обстріляли ракетами Павлоград, що в Дніпропетровській області. Поранені 34 людини, з них 5 діти. У самому місті пошкоджень зазнали 24 багатоповерхівки, 80 приватних будинків, 9 закладів освіти та 5 магазинів. Також у сусідній Вербківській територіальній громаді пошкоджені 40 приватних будинків. Апостольський екзархат Віталії запускає програму «Психологічна допомога українським біженцям в Італії». Проєкт триватиме з 1 травня до 29 жовтня і здійснюється в співпраці Карітасу, Апостольського екзархату та Асоціації українських психологів в Італії «Мондо Світ». Проєкт здійснюватиметься в храмах та приміщеннях, де збираються на молитву українські вірні. Благодійний фонд «Рій» та вірні Української греко-католицької церкви придбали для захисників мобільний лазнепральний комплекс. Збирати кошти розпочали благодійний фонд «Рій» та парафія Покрова Пресвятої Богородиці у Пирогово. До проєкту доєднались вірні Української греко-католицької церкви за кордоном із Естонії, Фінляндії та Іспанії. За один день комплексом може скористатись до 150 військових. Блаженніший Святослав провів зустріч з послом Німеччини в Україні Анкою Фельдгузен. Отець і глава Української греко-католицької церкви обговорив душпастерство, зцілення ран війни, обставини служіння Української греко-католицької церкви для підтримки фонду та допомоги постраждалим від війни. Під час розмови блаженніший Святослав нагадав про понад мільйон українських біженців в Німеччині та служіння Апостольського екзархату Української греко-католицької церкви у цій країні. Артилерійські удари по Херсонщині вбили 23 людини, ще 46, зокрема, двоє дітей поранені. Окупанти атакували єдиний в Херсоні торговий центр. За даними правоохоронців, серед постраждалих – енергетики, працівники та відвідувачі супермаркету, мирні мешканці, лікар, а також поліцейські. Деокупована частина Херсонщини під постійним вогнем росіян, людей просять не покидати без нагальної причини сховища. У перший тиждень травня Росія майже щоночі масово атакує Україну безпілотниками та різними ракетами. Найбільше повітряних цілей приймає на себе Херсонщина, Київщина, Чернігівщина, Дніпропетровщина та Одеська область. Українська протиповітряна оборона за тиждень знищила майже 6 десятків безпілотників і більше 2 десятків ракет різного типу. Ми мусимо сьогодні усі пам'ятати, що, на жаль, війна продовжується. Хоча велика частина України сьогодні фізично є далеко від лінії фронту. І, можливо, дехто з нас має небезпеку впасти в ілюзію того, що війни буцімто немає. Але ми не можемо забути про те, що, на жаль, війна продовжується. Кров людська продовжується проливатися. І ми всі кожного дня, стаючи зранку, бачачи світло денне, мусимо пам'ятати, що завдяки жертві наших військовослужбовців ми живі у цей день. Ми повинні зібрати всі свої сили – духовні, психологічні, фізичні – для того, щоб продовжити життя і нашу боротьбу за свободу нашого народу. Ми не маємо права жити так, якби війни уже не було. Ми сьогодні хочемо особливо звернутися до наших братів і сестер по цілому світі. На жаль,
війна продовжується, і потреби для того, щоб зцілювати рани війни, щоб годувати голодних, приймати біженців, не зменшуються, а навпаки збільшуються. Сьогодні хочу подякувати усім тим добрим людям з цілого світу, які допомагають і далі долати гуманітарну кризу в Україні, гоїти рани цієї війни. Хочу подякувати усім тим, які помогли нашим волонтерам, структурам нашої церкви служити своєму народові. Лише через мережу солідарності «Мудра справа» минулого року ми нагодували велику кількість людей, приготували більше ніж 100 тисяч продуктових наборів. Дякую усім нашим доброчинцям, але дуже прошу, не забувайте і не зменшуйте вашої молитви, вашої праці і вашої жертовності, тому що, на жаль, війна продовжується. В час війни силою нашого народу і нашої церкви є молитва. Можемо сказати, якщо у народі мільйони моляться, то за майбутнє такого народу не потрібно переживати. Хочу пригадати, що кожного дня о 8-й годині за українським часом ми повинні відкласти все, зупинитися і стати на молитву. Якщо ви в дорозі, якщо ви на фронті, якщо ви в бомбосховищі, помоліться, бодай, один раз Отче наш і один раз Богородице Діво. А як маєте можливість, долучайтеся до онлайн-вервиці, яка єднає. Ми знаємо, що кожного вечора мільйони моляться. Давайте будемо разом єднатися в молитві в цей час і в цю хвилину. Я хочу сьогодні пригадати, що піст і молитва є тою силою, яка рухає нас вперед. Кожного дня тижня якась наша єпархія чи екзархат переймає естафету посту і молитви. Не занедбуйте цієї духовної боротьби, цього духовного подвигу для перемоги над злом. Лише в праці і в молитві ми можемо відновити наші сили, а відтак осягнути ту ціль, задля якої живемо і боремося, задля перемоги добра над злом. Боже, благослови Україну! Боже, благослови усіх добрих людей, які своєю працею, постом, молитвою і пожертвами лікують рани війни і допомагають один одному і цілому нашому народові встояти серед цього вихру військового лихоліття. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Боже, благослови усіх тих, яким сьогодні є найважче, які плачуть і сумують. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!